Чи зміниться ваше ставлення, якщо дізнаєтесь, що картина, яку ви вважали старою, насправді зістарена навмисно? Саме з часом та його сприйняттям працює художник Віктор Сидоренко. Щоб глядач склав власне враження про стосунки з часом, в Центрі сучасного мистецтва М17 презентували виставку робіт художника. Розгорнули архів його робіт і саме показали цей процес, як створювалися нові роботи і як він працював над темою пляжу і берегу. У виставці несвоєчасне поєднали нові та старі роботи майстра, а історія появи самої техніки незвична. Роботи чи картини, які були неактуальні, їх просто стирав, а потім вже додавав в ці картини ті речі, які мені вже потрібні були. І тому була така техніка, темпоральна, можна сказати, техніка в несвоєчасному такому виконанні. Відвідувачі ж кажуть, що в цьому несвоєчасному відчувають деяку своєчасність. В цьому році із-за ковіду не всім вдалося вдихнути море, тому дух виставки, він такий пляжний, літній і дуже красивий.